Одним із останніх гучних соціальних урізань уряду Арсенія Яценюка стало скасування безкоштовного харчування для школярів перших-четвертих класів. Залишили цю привілею в закладах освіти тільки для дітей із малозабезпечених сімей, учасників АТО та внутрішніх переселенців. Натомість Кабінет міністрів рекомендував органам місцевого самоврядування власними силами забезпечити харчуванням свої заклади освіти. Так зробили і в Малоберезнянській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, де навчається трохи більше 150 учнів. Майже половина із них, а саме 71 школяр від 1 по 4 клас, тут має можливість отримати гарячий обід. З них 57 – коштом місцевого бюджету та 14 – пільгових категорій. Харчування в нашій школі запроваджено із 12 вересня. Ми харчуємо дітей. Це діти перших-четвертих класів і діти пільгових категорій. Всіх загалом разом їх 71 дитина. 14 з них – це пільговики і плюс перші-четверті класи. Сьогодні гарячий обід в згаданій школі становить 7 гривень. Як розповідає директор закладу, навіть в минулому навчальному році ця сума була меншою. Цього року меню тут затверджують на 10 днів вперед. Харчуємо відповідно норм дитячого харчування по меню складеного. Обід в 11 годин, я встигаю. Харчування в школі різноманітне. В меню можна побачити страви з м'яса, риби, сиру. В меню також входить салат, хліб та чай або ж компот. У школярів є і свої улюблені страви. Сьогодні пончики з ліквором, вчора суп і ще макарони з сиром. Що тобі подобається їсти в школі? Макарони. Макарони. А що ще до макаронів дають? Котлету. Фінансування Малоберезнянської школи, як і інших сільських шкіл, Великоберезнянщини ще на початку навчального року затвердила на сесії районної ради. Ми ж вирішили з'ясувати, як харчуються школярі сусідньої Перечинщини. Заїхали до Дубриницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Однак тут керівника навчального закладу на робочому місці не зустріли. Присутня ж завуч школи спілкуватись на камеру відмовилась. Каже, це не в її компетенції. По-перше, без директора я не спілкую. Повний процес зараз проходить у нас уроки, я не можу порушити. Директор на нараді директорів відділі освіти. Так що ви можете завтра прийти. Так чи інакше, від місцевих школярів ми дізналися, що обіди вони отримують. Наразі місцеві органи самоврядування намагаються забезпечувати дітей харчуванням. Головне, аби такі подарунки від центральної влади не перетворилися на традицію щодо інших соціальних забезпечень, гарантованих державою.